17:00 на годиннику, і ми продовжуємо розповідати про головні події середи 11 вересня. У студії працює Сергій Барашевський. У Соснівці активісти блокують вагони із російським вугіллям, аби ті не потрапили на центральну збагачувальну фабрику. Про це повідомив співорганізатор акції Олексій Фролов. На акції присутні атовці, волонтери, шахтарі та мешканці Сокальського району. Як розповів Олексій Фролов, акцію вони розпочали 1 вересня, коли мешканці Соснівки побачили, що на станції є російські вагони із вугіллям. Ми вимагаємо, рішуче вимагаємо, щоб було прийнято на вищому державному рівні якесь рішення, законодавчу ініціативу, щоб заборонити торгівлю з Росією вугіллям. Доки ми не отримаємо якоїсь адекватної відповіді, якогось запевнення про те, що буде насправді на державному рівні прийнята хоч якась елементарна ініціатива, доти ми будемо продовжувати нашу акцію. Вугілля передано на експертизу до Києва для того, щоб встановити, чи часом воно не походить з непідконтрольних територій України. Вугілля не входить в підсанкційні списки. Відтак, розуміючи вимоги активістів, і нами буде скеровано лист. І вчора на сесії Львівської обласної ради було прийнято рішення звернутися до Кабінету міністрів щодо того, щоб вугілля війшло в санкційні списки. Разом з тим є складна ситуація, яка полягає в тому, що Україна генерує недостатньо власного вугілля. Видобуток вугілля є близько на 40% в дефіциті в Україні. І відповідно, нам все одно потрібно купувати вугілля за кордону. І більше про це ми розповімо у наступному випуску новин о 19:00. Мешканці будинку на вулиці Грушевського, 101 у Дрогобичі, в якому стався обвал 28 серпня, написали лист до президента Володимира Зеленського та прем'єра Олексія Гончарука. Як розповіла кореспондентам Суспільного, мешканка сусіднього будинку Анна Савицька у своєму колективному зверненні, люди просять президента взяти ситуацію під контроль та посприяти виділенню тимчасового житла усім мешканцям будинку на Грушевського, 101, а також виділити згодом постійне житло чи гроші для його придбання усім 118 мешканцям будинку. Також, як повідомила Анна Савицька, сьогодні вона реєструє громадську організацію для допомоги мешканцям будинку, який обвалився. І сьогодні відбулась мирна акція протесту міжнародних транспортних перевізників. Приблизно 100 автомобілів взяли участь в автопробігу на кільцевій дорозі Львова. У такий спосіб автоперевізники протестували проти недостатньої кількості дозволів на міжнародні транспортні перевезення. Ви бачите, що робиться, невідомо якісь черги, незрозуміло, як то відбувається. Є обмеження на видачу, навіть тих, що є там, сьогодні там от видають 100 дозволів, і в суботу видавали 100 дозволів. Ти, ну що таке 100 дозволів? При потребі реальні 500 дозволів в день. Вони видають 100 дозволів на тиждень. Сьогодні середа, видача дозволів. Неділя не було, понеділок, вівторок не було, середа, сьогодні 100 дозволів, вже далі невідомо, коли буде. Все, це є незрозуміла ситуація. Така ситуація виникла через те, що Міністерство інфраструктури обмежило видачу дозволів, повідомив заступник начальника обласного управління Укртрансбезпеки Роман Лобода. Сьогодні є проблема в тому, що бажання є, скажімо, десь мати 250 тисяч дозволів, як зазвичай, в принципі, було. От. Та б ситуація. А їх є 160 тисяч. Як ми не крутили, ситуації ми не вирулимо до тих пір, поки не буде збільшена квота дозволів. І більше про акцію протесту перевізників дивіться у наступному випуску новин. У Львові шукають донорів крові для собак. Як повідомила керівниця комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак, відколи у березні відкрився банк крові для тварин, почали створювати запас крові для екстрених ситуацій. Кров у собаки можуть отримати раз на 2 місяці, тому постійних донорів, а їх у комунальному підприємстві «Лев» є 30, бракує. Тепер шукають собак, які б могли здати кров для тварин, які через інфекції або складні поранення потребують її переливання. За час роботи банку крові врятували більше 30 собак. Зараз запасу крові у клініці комунального підприємства «Лев» немає.
осінній період, сезон бабезіозу, відповідно, це захворювання, яке переносять кліщі. Внаслідок самого паразиту знижується кількість еритроцитів в крові, тварина може померти від анемії і, відповідно, необхідно переливати кров. Щоденно проводиться гемотрансфузія, навіть два рази на день, вночі, в день капаємо, ну, але потрібна кров. Відповідно, вона використовується і її потрібно її поповняти за допомогою донорів, а донорів, на жаль, немає. Закликаємо всіх мешканців, хто має собак, які віком від 2 до 8 років, які вагою від 25 кілограм, які щорічно вакциновані, для того, щоб прийшли і здали кров. Це врятує комусь життя. У Трускавецькій школі-гімназії номер 2 цього року встановили своєрідний рекорд у перший клас. Тут пішли 7 дітей, серед них трійнята, близнюки та двійнята. А загалом у школі вчаться одна пара трійнят, 3 пари близнюків та 6 пар двійнят. Як розрізняють дітей вчителі та однокласники, бачили наші кореспонденти. Добрий ранок. Мелана, Йолана та їхній брат Маркіян народились в один день. Різниця, певно, 2-3 хвилини. Ну, там 2-3-4 хвилини. 18 квітня народились. Маркіянчик найстарший, і потім Йоланка, потім Маланка. Ви так з першого погляду подібні, якби і волосся, там очі, насправді них різні риси. Але якщо, наприклад, там чи зачіска однакова і одяг, то я так можу на секундочку замислитись, хто це. Мене Йоланка. Мене Маланка. Я малювати люблю. Я теж малювати і бавитись. Цього року сестрички та брат стали однокласниками. Традиційний ранок перед школою в трійнят починається зі сніданку. Поки мама готує до школи, бабуся готує сніданок. Млинці. Але шоколаду, а сьогодні у нас немає шоколаду. Вони різні. Але щось подібне є. Завдання для тата – відвести трійнят до школи. Окрім них, в першому А-класі Трускавецької школи-гімназії номер 2 навчається ще 2 близнючок. За півмісяця навчання однокласники та вчителька навчилися розрізняти школяриків. Йолана більше така самостійна, а Мелана завжди підходить до мене, і вона так більше така, чогось інколи переживаємо. Софія трішечки, будемо казати, вона там на пару хвилинок, можливо, старша, і вона чорненька, а Олександра світленька. Двійнятка, завжди, розумієте, вони сперечаються між собою. Є такі, що вони ніби одне ціле, і до серця вони їх не можна розрізнити і від'єднати. Але батьки просили, що трошки Софія хоче верх тримати, бути лідером, і тому попросили, щоб я їх посадила в різні. Поруч 3-й А-клас тут також вчаться 2 пари сестричок-близнят та 1 пара братів-двійнят. Марія та Софія розповідають, що між собою схожостей не бачать, але однокласники часто плутають їх. У мене родинка, в мене тут біля губи, а в неї біля очка. А хто старший? Я на 5 хвилин. У цій школі 906 учнів, з них 6 пар двійнят, 3 пари близнюків та 1 пара трійнят. Деякі люди нас плутають, а деякі просто зразу, ну, запам'ятовують ім'я. А наша перша вчителька, вона нас завжди плутає. В дитинстві були, ну, якось більш схожі, були, виглядали як сестри, а тепер зараз ні. Цьогоріч на свято першого дзвоника тут встановили рекорд. Вперше близнюки, двійнята та трійнята переступили поріг школи. Це вперше в історії, мені здається, це навіть не тільки школи, це навіть міста, а можливо і області. Власне, зібралася така кількість наших маленьких родзиночок. За словами Романа Гудзеляка, в історії школи така кількість двійнят, близнят та трійнят навчається вперше. Раніше були поодинокі випадки. Ліля Гончарук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина. 15 вересня в органному залі відбудеться перший концерт «Туро Ukrainian Live». Це проект, який популяризує українську класичну музику, яка була забута чи заборонена. Про це розповів заступник директора органного залу Тарас Демко. Команда готувала програму впродовж 2 років. Вони шукали в архівах маловідому українську класику. Виконуватимуть твори тріо органного залу. Після Львова музиканти вирушать у 12 міст різних областей України. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.